Чернівцях продовжується хвиля мітингів проти призупинення урядом України євроінтеграційного курсу. Сьогодні ініціативу в свої руки взяли студенти. Зранку об 11 годині від студмістечка ЧНУ на Стасюка вирушила студентська хода десь із 60 студентами та активістами Євромайдану. По дорозі на центральну площу мітингувальники буквально забирали студентів з пар, заходячи на факультети університету. Зокрема, під 14-м корпусом Чернівецького національного, де розташований історичний та економічний факультети, активісти закликали залишити пари і виходити на акцію. Потім зайшли і до корпусу. Більшість студентів долучилися до мітингу. Уже з поповненням студентська колона рушила на Соборну площу, де було скоординовано подальші дії. Півтретьої години студенти, озброївшись прапорами України та Європейського Союзу, прийшли під стіни Чернівецької ОДА. Якщо зранку молодих людей було не більше 300, то тепер їх налічувалося більше тисячі. Адже до цього часу до них приєдналися студенти ще кількох факультетів ЧНУ та інших вузів міста. Молодь вимагала зустрічі з керівниками краєвої влади і скандувала гасла Євромайдану. Ніякої партійної символіки в руках мітингувальників не було. Символічно перед самим входом до ОДА розмістили зшиті прапори Євросоюзу та України. Допоки позиція влади була невідомою, а двері установи зачинені, молодь співала українські народні пісні і стрибала до Європи. Всі учасники Чернівецького Євромайдану хочуть бачити Україну європейською державою і вважають, що влада має дослухатися до думки громадян, зокрема студентства. Відстоюю свої права. Хочу, щоб Україна вступила в Євросоюз. Краєвої влади? Розуміння від людей, розуміння те, що прийняти те, що люди, до уваги людську думку. Ми хочемо від нової влади те, щоб Україна пішла в Європу і стало життя краще. Тому що все залежить від маленьких частин. Якщо всі з'єднаються разом, то ми зможемо щось змінити. Європейський Союз для України. Щастя! Я хочу, щоб Україна підписала угоду з ЄС, асоціацією з ЄС, і хочу, щоб кожна людина повинна тягнутися до кращого, так? І так само і ми, українці, повинні тягнутися до кращого. Через деякий час студентам зачитали проект звернення краєвої влади до президента України. Однак там не було жодного слова про Євромайдан і події останніх днів. Вердикт молодих мітингувальників було оголошено відразу. Які виконували політичну вовку колись. Тут і Європі, тут і в сім'ї європейських народів. Проголошуємо проведення вищої оборони проти Росії. Це звернення з великим чином мотивовує президента України. Вже на момент підготовки даного матеріалу стало відомо, що краєва влада все-таки зустрілася з представниками Чернівецького Євромайдану. Зокрема, голова ОДА Михайло Папієв підкреслив, що підписання угоди про асоціацію турбує його так само, як і всіх краян, котрі обрали європейський курс. Однак асоціація повинна бути підписана виключно на вигідних умовах для України. Після мітингування під стінами адміністрації студенти вирушили на центральну площу. Роман Бужора, Ігор Бондаренко, Чернівці ТВ.